Слава Ісу! Ви ще дивите програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання $0». Я є її ведучий Майкл Щур. В'йо до новин! Прем'єрові Гройсману виповнилися 2 рочки, і на честь ювіляра у Вінниці гарячим фонтаном захоплення та відданості замироточив телевізійний сюжет місцевого каналу. Більше 500 журналістів, десятки камер і один він. І один він. Впевнений та у гарному гуморі, готовий відповісти на будь-яке запитання про роботу уряду. Впевнений у собі, як Роко Сіфреді. Елегантний, як Труна Живанші. Вольовою пружною ходою східноєвропейського економічного тигра. Він входить до зали. Десятки камер і один він. Так, ми, як і ви, бачимо, що на сцені прем'єр не один. Там є ще якийсь чоловік. Але коли будеш звертати увагу на реальну картину, ніколи не отримаєш роботу на телеканалі «Віта». Минуло 2 роки, як прем'єр-міністр України Володимир Гройсман взявся за капітальний ремонт країни. Капітальний ремонт? Наскільки мені відомо, капітальний ремонт передбачає призупинення експлуатації будівлі на час виконання робіт. Що ж ви нас не попередили? Ми б на час капітального ремонту країни тимчасово переселилися в Польщу чи Чехію. Як зробити країну процвітаючою, Володимир Гройсман заявляє впевнено, знає і готовий це робити, має на це свої причини. Бачите, ті, хто робить країни процвітаючими, зазвичай роблять це просто для того, щоб країни були процвітаючими. А в Гройсмана на те ще якісь свої причини. Бюджет розвитку Вінниці в 2014 році був 50 мільйонів, а в цьому році – мільярд. Коли Володимир Гройсман був мером Вінниці, бюджет був 50 мільйонів. І як тільки пішов із посади, то бюджет за кілька років уже виріс до мільярда. Уявляєте, наскільки може зрости державний бюджет України, якщо цей чарівник піде з посади прем'єра? Хоч наразі зміни малопомітні, але запевняє, вони є. Я не я, якщо я не стримую своє слово. Важко не заразитися дитячим захопленням журналістів Вінницького телеканалу від малопомітних змін. Вони б могли перетворити у люту перемогу будь-які слова Гройсмана. Якщо хтось в цій залі хоче сказати, що саме із-за мене зруйнувались дороги, то, можливо, ще із-за мене зруйнувався Радянський Союз? Так, у далекому 91-му році завдяки програмі децентралізації Гройсмана розсипалися стіни тюрми народів. Згинув Радянський Союз. Дякуємо, Володимире Борисовичу. Ні вам, ні мені ваш диплом не потрібен. Найефективніший прем'єр за часи незалежності України відзначив перебільшену роль вищої освіти у подальшому працевлаштуванні. Досягати висот можна і без цього. Яскравим прикладом такого зростання є сам Володимир Борисович. Йому навіть диплом від МАУП не завадив стати прем'єр-міністром. Я не можу бути одночасно у всіх куточках України і дивитись, чи кине хтось лопату гарячого асфальта в яму з водою. Можете, Володимире Борисовичу, ви можете бути в усіх куточках одночасно. На нашому каналі не місце вашій вродженій скромності. Даруйте за прямоту. І все ж, які головні підсумки 2 років прем'єрства Володимира Гройсмана? Все те, що нам вдалося зробити за цей період часу, це ідентифікувати ті проблеми, якими живуть люди. Відразу видно, що прем'єр вчився у провідних лікарів з приватних клінік. Лікарю, у мене немає ноги. У вас немає ноги. Дякую, лікарю. Будь ласка. І з кожним роком наше завдання не наздоганяти проблеми, які нам дістались, а випереджати нашими діями появу будь-яких проблем. Володимир Гройсман ніколи не наздоганяє проблеми. Він випереджає їх. І тоді вже проблемам доводиться наздоганяти Гройсмана. Так вони і біжать. Гройсман попереду, проблеми позаду. І якщо люди бачать, що Гройсман уже прийшов, можна не сумніватися. Проблеми лише насуваються. Увага, задача! Її може вирішити лише 3% випускників Кембриджу і лише 1 випускник МАУП. Дано. Юрій Косюк – доларовий мільярдер, курячий магнат, олігарх та радник президента. У Косюка є маєток розміром з Македонію, неподалік маєтку – офіс його холдингу, а між ними парк, по якому заборонено їздити на авто. Феофанія – не просто парк. Це пам'ятка садово-паркового мистецтва національного значення. Питання. Яким шляхом пан Косюк дістається до роботи? Заповідна зона парку – то просто найкоротший і найшвидший шлях для Косюка з дому на роботу. У прямому сенсі слова – навпростець.
Так, відповідь проста, мій юний друже. Пан Косюк їздить з дому в офіс через парк та заповідну зону. Бо коли такі величні явища, як національний парк і національний олігарх зустрічаються, між ними обов'язково має виникнути щось спільне. Наприклад, дорога. По-людськи маршрут з палацу мільярдера до агрохолдингу має бути в об'їзд Феофанії. По-людськи так, але пан Косюк – це дуже рідкісний звір. За роки катання по парку він став частиною екосистеми. Тому якщо він виїде за межі парку, все зруйнується. Білки почнуть їсти траву, зайці білок, трава курей. Цього Косюк допустити не може. Тим більше не може цього допустити його дружина. А зачем такой большой дом? Вот зачем он? Мы Реально. реально скажу, Да. зачем. Мы очень любим, у нас постоянно гости. Постійно гості. То лисичка з парку заскочить, то їжачок, то вовчик-братик. Маєток Косюка – то не будинок, а казкова рукавичка, у яку мають поміститися усі звірі. Але поки що у гості заходять лише коні. По 180-250 під кожним капотом. Хоча таким табунам проїзд не дозволений. Їздити тут мають право тільки велосипедисти. А ще весільні кортежі можуть одноразово заїхати пофотографуватися. Затишне і тихе місце для відпочинку різко перестало бути затишним і тихим, коли прямо у нас із-за спини вискочив дуже непростий тонований Мерседес Кубік. Так може то був весільний кортеж, просто наречений не дуже, тому кубік тонований. А одразу за ним іще один. Літають, Що вона сказала? літають. Подумав Косюк, коли вперше побачив живе курча, а не його філе. Юрій Косюк. Чорні мерседеси належать його агрохолдингу. Машини з палацу гасають парком постійно. Ось новенький електросуперкар Тесла. Таких у гаражі Косюка аж 2. Косюк, розуміючи усю відповідальність проїзду через паркову зону, навіть придбав екологічно чисті електрокари, щоб менше забруднювати заповідник. Пішохідна зона. Пішохідна зона, пане Косюк, це ножками. Ножками. Я розумію Косюка. Тут же знак незрозумілий. Він міг подумати, що цей знак означає зону, де людям можна стояти і дивитись на автопарк Косюка. От він і їздить кожен день на радість людям. Бо подивіться, тут і Тесла, і Мерседес, і Порш, і Рейндж Ровер. Це ж просто безкоштовна автовиставка для зубожілих відвідувачів парку. Вишневий Астон Мартін, синій Форд Рейнджер, Ламборгіні Мурсьєлаго. Тут усе зрозуміло. Форд Рейнджер їздить по парку, бо це лісовий рейнджер. Астон Мартін на логотипі має крила. Це теж фауна. У Ламборгіні логотип бик. Усі ці машини теж частина природи, яка доповнює екосистему Косюка. Та й взагалі Ламборгіні дуже потрібна, щоб Косюк завжди міг встигнути на народження чергового курчатка. А знаєте, заради чого наша ряба порушує усі правила? Заради 4, максимум 5 хвилин свого дорогоцінного часу. Між палацом і офісом є загальна дорога. Але їхати цілих 9 хвилин по паршивій загальній дорозі – не справа мільярдера. Замість 9 хвилин Косюк їде 4. Ще раз, 5 хвилин економії. Тобто Косюк, як дуже зайнята людина, просто не має часу на читання правил та їх дотримання. Адже йому ще треба встигнути перевірити кількість нулів у черговому мільярді дотацій з державного бюджету. Як це інакше пояснити? Треба, щоб суспільство змінилось, тому що ми всі хочемо, щоб воно швидко мінялось, тільки самі себе не хочемо міняти. Ми хочемо порушувати правила, а нам не подобається, коли наші діти попадають в аварію, але ми самі хочемо їхати так, як ми хочемо їхати. Можливо, така поведінка Юрія Косюка – це не про безкарність, кумівство та нехтування законодавством. Можливо, це просто дуже нестандартний маркетинговий хід для просування бізнесу Косюка. Уявіть, позашляховик збиває пішохода у парку Феофанія. Людина потрапляє у лікарню. А що родичі першим ділом несуть хворому? Правильно, курячий бульйон. Наступний логічний крок – спонсорування Косюком усіх ДТП в країні. Не дякуйте, пане олігархе, ми вам навіть слоган придумали. Пішоходи на капоті, наша ряба та не в роті. Коли ви купуєте щось красиве чи корисне, ви думаєте ще й про те, щоб зробити світ кращим? Ні, я зараз не про жінок, які відмовляються від використання одноразових прокладок заради екології, а про тих, хто відмовляється від двигунів внутрішнього згоряння заради майбутнього нашої планети. Ну і просто робить собі приємно. Так, зараз мені треба зрозуміти, що тут відбувається в машині. Як нік собаці, треба зараз все обнюхати, щоб я не почувався дискомфортно. У нас є кермо, педалі і якась штука. Це нічого нового, кермо, педалі. А це що? Це передачі?
Так, можна було сказати, що це передачі, але у нас немає коробки Вперед-назад. передач. Да, у нас немає чого перемикати. Тому коли так, от як зараз будемо робити назад, то ми лише змінювали полярність струму на електромоторі, все. Але дуже схоже візуально на автомат, може і так зроблено, тому що можна було без цього обійтися. Зробити, наприклад, тут кнопочку електронну. От, мені здається, ще зробили, щоб людям було призвичаїтися до нової філософії трохи зручніше. Воно виглядає, як так, ніби ви відламали його. А можна спробувати його? Так. Просто він отак робиться і все. Да. І це я що зробив зараз. Це режим D. Драйв, так. Ми їздимо в режимі B. А чому? Чому? Тому що це от філософія кермування електрокару. Ми гальмуємо не тормозними колодками, ми гальмуємо самим електричним двигуном. Ми їздимо в одну педаль, це нова філософія. Тобто педаль ця, вона потрібна тобі лише для екстреного гальмування. Або щоб стояти, не котитися там на гірці. Що, ви натиснули педалю? Ні, все. Ви просто відпустили газ і воно так досить... Вона пригальмувала. Я вже налаштувався до того, що моя нога знає, скільки мені треба відпустити педалі газу, я про то вже не думаю. Я просто бачу, що мені треба уповільнитись перед якоюсь ситуацією. А який ідеальний швидкісний режим їзди? Скільки ви? 50, оце ваша... Оце ідеально для електрокару, тому ми вперше, мабуть, хто подякував зниженню швидкості в містах, це власники електрокарів. Тому що до того нам всі їздили сигнали, чому ти їдеш 50 і це інше. Так? Що відбувається, якщо їхати 70-60? Ти просто їдеш, але ти проїдеш менше. А для чого ви цим займаєтесь? Ви є цим проповідником. Наприклад, тому що тут якісне порівняння, якщо ти кидаєш курити, тобі починають дуже смердіти курці. Так. Мені починають і в будь-якому власнику електрокару смердіти ці автівки. Серйозно? Ти вже не можеш ти не можеш тим дихати. Ти реально починаєш. Ти просто раніше цього не помічав, бо що було частиною того життя. Чекайте, ви зараз буквально говорите смердіти, буквально. чи просто вам реально смердіти? Та буквально, це дійсно так. Мені всі ці автівки смердять. Нічого собі. І тому, в принципі, якщо ти пропагуєш, хлопці, подивіться на мене, як я вам показую, що в мене виходить жити в електрокарі, так? І нічому собі не відмовляю, то дивіться, це реально. Яка зараз є найбільша проблема для тих, хто їздить на електрокарах? Та, в принципі, ніякої проблеми вже немає. Ще можна було 2 роки назад сказати, що доїхати до іншого міста – то проблема. Зараз ні, не проблема. От я щойно з Буковеля, мінус в тому, який 25 годин в одну сторону їхав. Це довше набагато, ніж машина. Набагато довше, ніж машину. Але до того звикаєш. Чому? А чому? А тому, що ти більше не їдеш, ти більше заряджаєшся. І якщо... Це проблема. І проблема навіть не в тому, що ти заряджаєшся. Інколи буває таке, що зарядна станція або заблокована, або не працює. Ти на це часу більше витрачаєш, ніж би ти їхав, і вони всі працювали як годинничок. Але найгірший варіант – все одно ми будемо їхати, але як? Ми вийдемо, дістанемо трос, підчепимося до будь-якої автівки, дамо людині 50 гривнічків на бензин, якщо попросить, якщо ні, то ні. І вона нас протягне якийсь відстань, але на відміну від бензинової автівки, коли її тягнуть на тросі, в неї бензин в баці не з'являється, то ми будемо заряджатися. Тому що в нас колеса крутяться, вони крутять електромотор, той заряджає батарейку. То, в принципі, ми можемо скоротити час дорозі, навіть якщо скористаємося тросом, це швидше буде. Але щоб відчути, що воно таке, Майкл, я пропоную все ж таки сісти за кермо. Сісти за кермо. Давайте спробуємо. Міняємося ролями? Так, підходить. Так, зараз мені треба з режиму паркінгу вийти. Тому ми як на автоматі тормоз, гальма. Натискаємо гальма. Треба все одно тримати гальма. Да, все. Так, тоді вліво сюди. І на драйв. І ще раз, щоб ми в режим Б вийшли. Все. Так. А дивіться, от я зараз натискаю газ, і вона так досить не швидко реагує на нього. Не швидко реагує, тому що ми зараз їдемо в екорежимі, і її потужність трохи зменшена. До того, щоб ми призвичаїлися. Я, чекав такого, відмінності такої, от зараз оце я відчую, але нема різниці. Крім звуку, ти просто їдеш. Я не знаю жодного власника ліфа, який би потім з електрокару пересів на керосинку. Або сказав, що ні. Їх так називають. Керосинчики, так. І ми знаємо приклади людей, які купляли Теслу, і все, після того Теслу продавали, сказали, ні, електрокари або ніколи, або не зараз. Тому що Тесла, якщо Ілон Маск зробив для американського ринку і такий на весь світ зробив автівку «Вау!», і всі її фоткали, то
Поки всі фоткали Теслу, на ліфах люди просто їздили в магазин, дітей до школи возили, їздили собі на дачу. А скільки зараз машин в Україні електрокарів? В цьому місяці буде 7 тисяч. Ринок цей росте, кількість автомобілів збільшується, заправки теж збільшуються, кількість зарядок. І це було не завдяки всупереч. Ми заряджаємося або постійним струмом, це ось тут. І це швидко. Або змінним струмом, це ось тут, і це повільно. І навіть бабушкина хатинка в селі на пробках, це тут. Ось так? Так. Він там надійно фіксується? О! Все зроблено правильно і все. 72% заряду, я так розумію? Це зараз є в нас в машині, так. І автівка також нам розповідає, що вона зараз їсть. Ось ці лампочки. Так. Це взагалі похоже на телефон. гаджета. 3 лампочки. 3-й кубик пішов, як ми кажемо. Майкл Щур зарядку завершив. Гопники з ядерними ракетами атакують Львів. Не цікаво. Пацани зомбі з Левандівки з'їли мера. Таке. Молодаки побили контролера у львівському трамваї. О, давайте подивимось. Попросив показати документи і отримав кулаками в обличчя. Можна подумати, що у Львові випадково відкрився новий заклад – Львівська майстерня стусанів. У трамваї під час перевірки проїзного квитка виникає словесна перепалка контролера із пасажирами. Юнак погрожує працівнику Львівелектротрансу, а потім починає його штовхати та бити. Чекай, спокійно. Господи, люди, що ж з вами діється? Цей контролер просто виконує свою роботу, перевіряє квитки та документи, а вони його без причини раз і побили. Жах! Дуже хочеться розібратися, що у цих молодиків в голові. Львівелектротранс надав 10-хвилинне відео інциденту, тому ми можемо на власні очі побачити, що відбулося. Доброго дня. Квитки для контролю, будь ласка. Ваше посвідчення, будь ласка. Прошу. Щось я не розумію. Хлопці поводяться чемно, кажуть, будь ласка. Тобто все відбувається не так, як розказують у сюжеті? Попросив показати документи і отримав кулаками в обличчя. На прохання показати учнівський відреагував агресивно. Що? Відреагував агресивно? Ми ж разом з автором цього сюжету дивились одне те саме відео. Ось подивіться, як цей агресивний молодик відреагував на прохання показати документи. Паспорт. Але цей квиток не дійсний при наявності учнівського або студентського квитка. А учнівський або студентський квиток видається коли? Правильно, коли навчаюся в якомусь закладі. А навчатися в якомусь закладі можу коли мені є стільки-то років. Значить, якщо мені 17 років, я ще в 11 класі в школі. Майже бездоганний логічний ланцюжок вибудовує цей юнак. Треба пишатися такими українцями, які вважають, що у 17 років ніде не вчитися – це нонсенс. Опісля хлопець агресивно поводився, розмахував кулаками і ображав працівника ЛКП. Хто знову запустив цей сюжет? Якщо слухати журналіста, то виходить, що хлопець щойно спокійно пояснював свою позицію, а через секунду почав розмахувати кулаками та ображати. Ні, я розумію, що у Львові всяке страшне діється. Одній вчительці зламали Фейсбука, щоб привітати Гітлера з днем народження. А тут що, хлопцеві мозок хакнули? Паспорт мені віддай. Що ти тут заліз? Що ти там? Та як я затриманий, я контролером. Який агресивний хлопака. Якесь дитя Медузи, Горгони та Мусоліні. Я остаточно заплутався з тим, що там відбувається. Нам терміново потрібна допомога Пояснювальнослави Розтлумаченко. Пояснювальнославо, поясни. Все дуже просто. Хронологія подій у львівському трамваї така. Контролер просить показати квитки. Хлопці пред'являють пільгові учнівські квитки. Контролер просить учнівські посвідчення. Його немає. Хлопці дають паспорт. Контролер каже, що паспорта недостатньо. Ці квитки не дійсні. А якщо ці квитки не дійсні, ви зобов'язані сплатити штраф у розмірі 100 гривень. Висто і висто. Добре, їдемо до кінечної, викликаємо поліцію, робимо все по юридичному. Хлопці погоджуються оплатити штраф, вимагають викликати поліцію для оформлення протоколу. І чемно, все ще чемно просять віддати паспорт, який вхопив у руки контролер і не віддає. Віддайте, будь ласка, паспорт. Ви зараз зачекайте, я вам поясню. Паспорт, будь ласка, мені віддайте. Дайте, будь ласка, паспорт. Зачекайте. Ні, ми не зачекаємо. Дайте, будь ласка, мій паспорт. Здається, контролер увімкнув режим недоатестованого працівника поліції. Саме так, за інформацією Львівелектротрансу, він справді раніше працював в правоохоронних органах. Добре, хоч наркотиків не підкинув. А що взагалі у цьому Львівелектротрансі кажуть про дії свого працівника? Жодного документу він не відбирав.
пасажир сам передав свій документ контролеру в руки. Але ж хлопець не подарував йому свій паспорт зі словами «Ось вам на довгу пам'ять про мене». Можливо, юнак мав попросити повернути йому паспорт стільки ж разів, скільки йому років, а на останньому заході ще й навколішки стати. Особливо дивує, що деякі пасажири, особливо ці старшого віку, реагують в такий спосіб, та чого ви там причепилися до пасажирів. А пасажирів здивувало, що контролер відібрав паспорт у старшокласника, і вони вступилися за хлопця, тому що це протизаконно. Думаєте, ви живете в парламентсько-президентській республіці? Озирніться, владу в Україні вже давно захопили контролери. От подумайте, чи може у вас забрати паспорт президент? А, так, може. Давайте краще повернемось до нашого трамваю. Рагуль, дай паспорт. Дайте паспорт, бо я зараз вас винесу нафіг. Ви розумієте? Поки не викручуйте. Документ. Спокійно. Далі стало не до жартів, лайка, штовханина та бійка, яка почалася у трамваї і продовжилася на зупинці. Контролер із гематомами на лікарняному. Проти хлопців відкрили провадження за 125 статтею «Умисне легке тілесне ушкодження». Та яке затримали? Є контролер. Читай, спокійно. І тут я маю сказати, ми не виправдовуємо хлопців, які били контролера. І я маю навіть повторити для тих, хто погано почув. Б'єте контролерів, готуйтесь відповідати. Але все ж було зовсім не так, як показали нам у сюжеті, чи розповідає прес-секретар Львівелектротрансу. Передивіться це 10-хвилинне немонтоване відео. Ми залишили на нього посилання у першому коментарі на Ютубі. Ой, ви дивитесь нас по телевізору? Не пощастило. Заходьте потім до нас на Ютуб телебачення Торонто. Це відео – болюча ілюстрація знайомої кожному ситуації з життя, коли чемні, освічені, тихі люди стикаються з несправедливістю, на яку не можуть вплинути, і перетворюються на хамовитих, злих, відразливих биків. І в цей момент вони забувають про закон, хоча думають, що відстоюють справедливість. І в кінці в лайні опиняються всі. Тест на адекватність в цій історії не пройшли ані контролер, ані юнаки, ані деякі журналісти. Є сумніви, що і нам це вдалося. Рагуль, а ну віддай мій паспорт, я тебе зараз винесу нафіг! Відчуваєте, щось пахне? Що це? Здається, це наш наступний сюжет. Про Віктора Федоровича, аеропорт Бориспіль, види глистів та чемпіонку Олімпіади з біології. Це просто знущання для носа. Друзі, тут смердить неймовірно, а все через ось цю річечку. Відразу видно, що журналіст ніколи не їздив в загальному вагоні поїзда Солотвино-Львів. Це річка Іква впадає у Дніпро, і сільський туалет пахне краще, ніж вона. Нарешті знайдено людину, яка знається на сортах лайна і не соромиться цього. На сморід прийшла сотня селян, і не тому, що їм подобається, а тому, що тут телекамера. Як вас звати? Віктор Федорович. А вас як? Микола Васильович. Не Янукович. Не Янукович. Не Янукович. Як добре, що Віктор Федорович уточнив, бо всі вже подумали, ось він, хапайте! А Микола Васильович не каже, що він не Гоголь. Тож очевидно, що Микола Васильович саме Гоголь і є. Риба здохла, да, і бачите, яка велика. Рибу повисовувала голови і задихається. І якби вона могла кричати, вона б зараз не то, що кричала, а волала б. Хто? Хто вбивця цих невинних? Блискочих губатих красунь з зябрами. Засмерділо місяць тому. Раніше це було ідеальне місце відпочинку. І пісочок, і тарзанка. Шкода, що про це місце не знав пан Порошенко до того, як поїхав на Мальдіви. Від імені школярів, які тим благом користувалися, до телекамери відряджають місцеву відмінницю Владиславу. Незрозуміло, які нечистоти сюди зливали. Це можуть бути різні хвороби, і зоонози, і аскаридози, і гострики, і цеп'як бичачий може бути, і сисуни різні можуть жити. Чесно, ти вивчала всі ці назви оцих хвороб? Я їздила на Олімпіаду, на всеукраїнську, і зайняла там 3-е місце з біології. Як ми бачимо, селяни чудово розуміють, привернути увагу до проблеми можуть тільки селебритіс. Віктор Федорович, призерка Олімпіади. Але хто зробив таке з річкою? Тонкощі юридичних і екологічних матерій селянам не надто цікаві. Віктор Федорович із друзями знає народний рецепт. Та хто такий цей Віктор Федорович? Це просто сюжет його імені. Він всюди. Про річку згадують рідше, ніж про Віктора Федоровича. З такими темпами росту популярності скоро вже Януковичу доведеться додавати. Віктор Федорович не той, що з Борисполя. Чого нема представителя? Це хто отравив? Хто це злив? А хто? Як ви думаєте, хто? Аеропорт. Да, дійсно, аеропорт Бориспіль, очищені зворотні стічні води відводимо у річку Іква. Навіть не знаю, хто може розібратися в цьому заплутаному випадку. Хіба що дівчинка, яка розуміється на видах листів. Ну або Микола Васильович, можливо, Гоголь. Аеропорт прикрать міжнародний, дорогу об'їдуть, окружна є. Аеропорт прикрили, злітну полосу перекрили. Та спалити його! А, Микола Васильович, як другий том. Зізнайтесь, вам же ж хочеться, так?
Київський метрополітен очолив Йосип Сталін. На конкурсі на цю посаду він переміг Кім Чен Іна, Пола Пота, генерала Бокасу та Іллю Ківу і відразу ввів у дію тоталітарні правила проїзду для людей з інвалідністю. Про те, як і навіщо у київському метро увімкнули маховик репресій проти людей на візках, нам розповість наш експерт з інклюзивності Дмитро Щебетюк. Доброго дня. Я туди. Вам посвідчення показувати, так? Звісно. А на якому станції? На Дрогожичі. Але дивно, якщо я на візку приїхав і вам треба посвідчення. От вам вона дійсно до другого. Ні, давайте я краще заплачу, але поїду сам, окей? Так? А чому ви мене не пускаєте самого? Я не можу розрішити на ескалаторі без супроводу. Нові правила проїзду в столичному метро для маломобільних груп населення повинні починатися з фрази «Якщо ви все ж таки не передумали і твердо вирішили скористатися послугами метрополітену, то…» Насправді вони так не починаються, але почитавши їх, стає зрозуміло, тобі буде легше дістатися своїм ходом на власному візку. До супроводу пасажирів в кріслах колісних залучаються тільки працівники служби воєнізованої охорони. Воєнізована охорона? Це ми такі небезпечні? Точно! Всі, напевно, чули про банди на візках, які наїжджають людям на ноги, збивають їх і грабують. А потім ще й переїжджають шию, ну щоб точно не встав. Не чули такого? Значить, ви не працюєте в київському метро. Цікаво, а якщо я порушу правила, то охоронці почнуть стріляти мені по колесах, щоб я не втік, і вони змогли проявити свою турботу? А дивіться, от людина теж з посвідченням, теж її супровід забезпечте, будь ласка. Як це працює? Ви приїжджаєте на станцію метро і чекаєте. Якщо пощастить, не дуже довго. Але якщо в цей час працівники воєнізованої охорони знаходяться на іншій станції, іншій гілці метро, то можете і 40 хвилин прочекати, поки ваш супровід не прибуде на місце. Ви будете їхати? Так, ми чекаємо, я вже сказав. До якої станції? Святош. Треба чекати диспетчеру. 40 хвилин. Людині з інвалідністю набагато простіше написати якийсь зухвалий та образливий комент про Ольгу Фреймонт та дочекатися її. Це пощастило мені, так? Так, то вам довелось би чекати, поки ми приїхали. А якщо вам не подобається чекати на супровід, для вас є хороша новина. Особи, які переміщуються в кріслах колісних, можуть завчасно, не пізніше ніж за 2 години, повідомити чергового про дату, час і маршрут прямування у метрополітені для організації їх супроводу. За 2 години треба дзвонити, щоб метрополітен встиг розмістити оголошення на сайті пошуку роботи і знайти когось у воєнізовану охорону. Так що, якщо майже випадково станеться так, що охоронці є на місці, вам все одно доведеться чекати 5-6, а то й більше хвилин, поки запустять цей довбаний резервний ескалатор. А якщо я повідомлю метрополітен про своє прибуття, охорона приготується, а в мене зміняться плани і я не приїду, чи буде вважатися це телефонним хуліганством? І головне, чи можна буде разом з охороною замовити собі піцу? Нова інструкція прописана з такою хижою деталізацією, з якою маніяки описують свої сповнені жорстокої методичності злочини. Цю інструкцію міг написати Декстер після виходу на пенсію з держустанови. Підйом відбувається синхронно всіма учасниками процесу на рахунок 2, команди 1-2, де 1 команда підготуватися. А може це така нова олімпійська дисципліна – синхронний супровід? При цьому перший супроводжуючий повинен пильнувати, щоб його стопи не розміщувались на тій сходинці, на яку закочується крісло колісне з пасажиром. Так, а ще має пильнувати, щоб його ліва рука не знаходилася в носі, а права нога не знаходилася в дупі бобра. Закочується крісло колісне з пасажиром. Просто вдумайтесь в цю фразу. В метро вкочується не пасажир на візку, а візок, на якому вже може бути пасажир. А може й не бути. Та взагалі байдуже на цих пасажирів. Хіба метро для пасажирів будували? У разі, якщо пасажира не влаштовує порядок проїзду, пропонувати користуватись наземними видами транспорту. Іншими словами, не подобається щось, вали звідси.
А взагалі, інструкція могла б бути більш короткою, зрозумілою та зручною, якби керівництво метрополітену переламали ноги. Але це не точно. З такими тенденціями можна очікувати що завгодно. Обмеження швидкості візків до 50 обертів коліс на годину, дозвіл їздити лише відповідними вулицями та маршрутами, заздалегідь узгодженими з поліцією. Чи може нарешті на нас почнуть вішати жовті шестерні в метро, як символ особливого ставлення? Або просто змусять до зберігання візка вдома лише у спеціальному сейфі? Скажете, це абсурд? Не більше абсурдно, ніж воєнізована охорона для пересування в метро. Піду краще прогуляюсь містом, доки це не заборонили. А тепер до головних подій у світі. Терміново президента США Дональда Трампа спіймали на наданні послуг клінінгу чоловічих піджаків. Турботливо почистив костюм Макрона, не забувши повідомити світ, що це не банальна пилюка, а саме лупа. Президент Франції Макрон не відповів взаємністю, хоча й міг. Наприклад, набрати побільше повітря в легені і дмухнути на зачіску Трампа. Або запропонувати внести цю зачіску в Паризьку палату мір та вагів як еталонний вигляд структурованого замороженого блювотиння. Світові медіа вже поспішили заявити, що цим жестом Трамп намагався домінувати над президентом Франції. Але мені здається, це Макрон домінує. Йому струшує лупу президент Сполучених Штатів. Що може бути крутіше? Знаєте що? Переконати Трампа, що він таким чином домінує. Він мені подобається. Терміново. У Харківській дорозі утворилась яма, в ямі калюжа, а в калюжі утворились качки. Взагалі чудосія. Качки сплутали яму з водоймою, живуть там вже тиждень. Птахи співають, водойма, селезень з качечкою створює нову родину. Ці качки є типовими представниками мідл-класу серед качок. Переїхали у невеличку, проте свою смарт-водойму посеред Харківської дороги. Справжній курортний рай від харківських дорожників. Люди кажуть, не бачили їх тут вже з десяток років. Треба почекати ще 10 років, доки яма розростеться, впаде в річку Харків, і тоді вже не треба буде лагодити дорогу. Достатньо буде просто запустити річковий транспорт. Скоро вырастут камыши, присоединятся еще одни утки. А можна і навпаки. Вигнати з ями на Харківській дорозі качок та запустити туди Крістофера Нолана, знімати продовження фільму «Дюнкерк». У Рівному 4-річний Марко, незадоволений засміченістю міста, записав відеозвернення, щоб зібрати на толоку рівнян. Мене звуть Марко. Я живу у Рівному. Планета Земля. Мені тут дуже подобається. Але мені дуже прикро, що люди смітять і забруднюють планету. Не робіть так, будь ласка. Люди відгукнулися, прийшли та прибрали на місцевій набережній купи сміття. Нарешті знайдено спосіб достукатися до людей. Треба швидко брати на озброєння. Мене звати Петро Порошенко. Я живу в Києві, планета Земля. Я 4 роки президент і мені тут дуже подобається. Мені дуже прикро, що соціологи за рік до виборів не малюють мені переможних рейтингів. Не робіть так, будь ласка. Мене звати Юлія Тимошенко. Я живу в серці кожного українця. Мені тут дуже подобається. Судячи з останніх рейтингів, я все ближче і ближче до президентства, бо люди ведуться на популізм, брехню та порожні обіцянки. Люди, не робіть так, будь ласка. Вам же ж потім в цій країні жити. Мене звати Оля Фреймут. Не робіть так, будь ласка. Сьогодні у нас у музичному лайві гурт «П'ятий розмір». Не розмір, а вимір. Отже, у нас в гостях гурт «П'ятий вимір». Костя, привіт, радий тебе бачити знову. Привіт. Він у нас був в гостях як постмен, він тоді виконував свою пісню «Київські вулиці». Нам мені досі подобається. І зараз ти не сам, ти привів з собою своїх друзів в гурт «П'ятий вимір». Як це? Ти розвідку прийшов? Я був засланим козачком, перевірив, все в порядку, і пацани вже Можна прийшли. близьких людей приводити? Звичайно. А розкажи про ваш досвід, коли ви записували попередній альбом. Ви просто на декілька днів, на тиждень поїхали в будинок за містом, там жили, писали, придумували, репетирували і записували. Ми поставили собі таке завдання – записати альбом лайвом. Тобто все це було зіграно з дублями і стейками, але все було зіграно одночасно. Угу. Коли ми вийшли цей альбом грати на концерт вперше, воно все звучало класно, бо зазвичай… Мені це дуже подобається. Коли ти пишеш різними доріжками, ти ще потім півроку
цей альбом виграєш на концертах, поки тобі сподобається. Нам через півроку вже набридlo грати, і ми пишемо новий. Яку ви сьогодні будете пісню грати? Вона зі свіжого альбому. Із альбому, якого ще немає, який в процесі народження. В процесі народження, да. Цей трек називається «Чужі». «Чужі». Це не про інопланетян, це про нас. Про всіх людей в Україні, які відчувають себе чужими вдома чи на вулиці. Зараз буде пісня «Чужі» у виконанні гурту «П'ятий вимір». Тримався за уявний світ, настрів свій ніж проти їхніх спин. Місяри краще видно, розкупили на роки вперед. Продавці підроблених картин. Все, що лежить цю думка, о півночі знов прийде. Кожен з майбутніх невдах знав лиш своє, це твоє, ніби не чужі. Ранять на ночі слова, слова, халабу пісок, чотири сини, ти знов не ти, вони, що ти бачиш зі свого вікна. Навколо знову дим, місто у вогні. Вертаєшся назад, зробивши вигляд, ніби не почув. Гул сирен на світлій стороні. Все, що лежить цю думка, о півночі знов прийде. Кожен з майбутніх невдах знав лиш своє, це твоє, це твоє, це твоє, ніби не чужі, ніби не чужа. Ранять на ночі слова, слова, голову в пісок, чотири сини, ти знов не ти, вони. Ніби не чужі, ніби не чужа. Ранять на ночі слова, слова, халабу пісок, чотири сини, ти знов не ти, вони. Thank you.